Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Цикл оповідань «Локальна контрабанда». Оповідання «Тютюновий комбінатор». Автобус Львів-Перемишль буркнув і затих перед митним шлагбаумом. Місцева греко-католицька громада одразу ожила. Зграя літніх жінок перетворила затишний раритет угорського автопрому у гамірний курник. Випадкові пасажири спантеличено закліпали під натиском прохально-наказового шепоту. «Хлопці, ото маєте сигарети? Візьміть 2 пачки на норму і пляшку». Бабуся відпрацьованим рухом видобула із численних складок свого туалету пропонований асортимент. Юзик оторопів від пропозиції та вставився на Лесика. Той повільно розплющив повіки, підняв виснажений погляд на місцеву спекулянтку і довго вивчав гудзики на її 3 закручених капустяним листям светрах. Врешті прихилився до вуха старої і таким же змовницьким голосним шепотом пробасив: «Нє, ми зараз на дюті-фрі затаримось». Жінка вкутала товар в одяг і вчепилась до наступних пасажирів. Ошелешені маріупольці ніяково погодились, не надто розуміючи, що саме відбувається. Юзик штовхнув приятеля та здивовано запитав: «То що за сервіс, йопт?» Відповіддю послужило довге втомлене зітхання. Лесик скосився, покривив губи та відповів: «Банка водяри і 2 пачки сигарет – норма, яку можна провести в Польщу. Бабки розпихають товар пасажирам, а після проходження кордону заберуть і будуть продавати в медиці на базарі». «Де?» «Під самим кордоном, Юзику. По наш бік село Шегині, по польський – медика». «Що за прикол? Тож навіть квиток не відіб'є». Брови Лесика зморщили високе чоло під русявими пасмами. Він подув собі у ніздрі, намагаючись сформулювати відповідь в межах нормативної лексики. Вимовив: «Тобі не здалось дивним, що зі Львова автобус звіз лише нас і ще кілька розгублених ідіотів, а в Мостиськах наладувався весь місцевий пенсійний клуб? Зверни увагу, як вони мерзнуть в таку спеку. Начепили лахміття, наче за вікном хуртовина. Трухнеш таку бабку, висипеться цілий тютюновий ларьок». Юзик оглянув кутаних в одежі метушливих жіночок. «Не вірю. То ж бабки, вони завжди мерзнуть». «Аргумент», – криво погодився Лесик, повернувся до приятеля і уважно подивився в його наївні очі. «Я фігею з тебе, Юзику». «Чого?» «Який квиток? Автобус має 3 рейси в день. І на кожен переїзд своя стабільна бригада. Це не пасажирський автобус, а вантажний. Люди тут виключно для забезпечення умовного дотримання митного законодавства». «А ми, тіпа?» «А ми, тіпа, наламали 2 місця. Тобто 2 банки водяри і 4 пачки сигарет, які можна було б легально провести». Юзик почухав коротко вистрижену маківку. «Чуєш, Лесику, а можна взяти і не віддати? Сама ж всунула». Долоні Лесика закрили обличчя. Він визирнув крізь пальці на приятеля. «Рани господні, Юзику! Пасажири тут одноразові. Вони думають, що роблять добру справу. Допомагають старій немічній селянці. Вони не в курсі, що це такий товарно-логістичний канал». Опустив руки і продовжив. «Ну і ти справді готовий познайомитись із нащадками цих, поважних парафіянок? Не боїшся, що тобі банкою водяри дефлорацію проведуть?» У салон зазирнув прикордонник, відповів кивком на хорове вітання греко-католицької громади і почав милу світську бесіду із водієм, доки вправні бабульки організовано збирали у пасажирів паспорти. Юзик завагався, але Лесик відібрав у нього документ і впевнено віддав одній із спекулянток.
Потягнувся, почекав, поки звільниться прохід, і потягнув приятеля за рукав. «Пішли! Візьмемо провіант в дальню дорогу!» Перемишль від кордону відділяло 12 кілометрів, і Юзик, не зрозумівши жарту, насупився, але попрямував за приятелем у магазин безмитної торгівлі. Туристи та подорожні із зацікавленням вивчали відверто низькі ціни на абсенти та роми, крутили в руках та ретельно розглядали віскі з коньяками. Сіпались, коли їх безпардонно попихала місцева еліта, аби добути із нижніх поличок шнапси сумнівного гатунку. Лесик взяв поважного розміру тюбик і жбурнув його Юзику. Той незграбно вхопив та спитав: «Нафіга нам стільки кетчупу?» Глянув на назву та розреготався. Відвідувачі покосились на приятелів. «Йоханий бабай! Водка Петров! Нє, ну то вообще! А нафіга?» – тішився Юзик. Місцеві повернулись до закупів, а туристи зацікавились оригінальним алкогольним продуктом. Юзик крутив тюбик і не міг нарадуватись. «Чуєш? А реально, нафіга? То ж тупо як кетчуп виглядає. Ну, я б даже не розчехлився». Лесик втер зап'ястям око і пояснив. «Продуцент, тобто виробник, підлаштовується під попит. Тут маркетинг зворотнього типу. Головне, щоб тара в очі не кидалась. Конспірація. Постав ту байду». «А чого? Давай візьмем. Ціна гавно. Спробуємо». В руки Лесику пірнула літрова пляшка Бехерівки. Ласкавий погляд ковзнув по смарагдовим переливам напою. Кутики губ усміхнулись. Промовив: «Я цей денатурат з тюбика пити не буду. Це отрута. Во, берем нормальне бухло. Ти в нас за таку ціну не виловиш ні по яких акціях». «Та ну, дорого!» – спохмурнів Юзик. «Давай Петрова!» Лесик сіпнув плечима. Поклав пляшку на місце і пішов на касу купувати дозволені 2 пачки цигарок. Юзик покривився, повагався. Вроджена ощадність перемогла набуту алкогольну залежність, і він поволікся за приятелем. Польські митники, так звані цельніки, витрусили пасажирів із автобуса та загнали з багажем у спецкімнату. Туристи чемно організували чергу. Юзик зайняв у ній місце. «Ти, пришелепку, думаєш, що автобус без нас поїде? Сядь на кріселко, бач, як досвідчені спекулянти роблять», – фиркнув Лесик. Юзик роззирнувся. Бабки вештались кімнатою і ретельно поправляли свої натільні сховки. Хутко шмигали у туалет, помітивши якісь вади екіпіровки. Юнак потис плечима та всівся. Зміна польських митників виявилась доброзичливою, і вони із смиренним виглядом не помічали дивних фізіологічних форм місцевого контрабандного синдикату. Контроль пройшов без інцидентів. Транспортерна стрічка рентген-апарату виплюнула останню сумку, і пасажири поплелись до автобуса. «Чо ти такий довольний?» Лесик відпив пиво і гидливо скривився на хімічний присмак. Юзик відхекався та відповів: «Загнав чуваку біля бідронки свої сіги. Нормально наварив». Посмішка Лесика пірнула у черговий ковток і одразу розчинилась. Сплюнув та вилаявся. «Курде, як вони п'ють ту бадягу?» – звернувся до приятеля. «Чуєш ти, бізнесмен, а що ти курити будеш, мої?» Палець Лесика тикнув в сторону тютюнового ларька. Ціни вражали своєю неадекватністю. «Куплю в наших бабок на базарі», – промурмотів дещо спантеличений Юзик. «І вони тобі віддадуть по закупівельній ціні, бо кататись щоденно в смердючому ікарусі з ризиком отримати штраф за контрабанду, то для них типа інтертеймент. Розвлікуха така?» Юзик всівся навпроти Лесика та пригубив зі свого бокалу. Порція елітного лагера змусила обличчя поморщитись.
Юнак, незважаючи на оточуючих, виплюнув ковток прямо на бруківку. Повернув повний несправедливої образи та нерозуміння погляд до Лесика. Той пояснив. «Не хвилюйся, це не прихована уротерапія. Просто ми з тобою розбалувані львівським крафтовим. Пий не морщись, кращого пива тут немає». Приятелі синхронно видихнули і, долаючи супротив організму, вижлуктали жовту пінисту рідину. «Чуєш, реально, тож можна замутити». «Що замутити?» Лесик уважно глянув в мутні очі приятеля. Уже жалкував про свою ідею влаштувати Юзику екскурсію княжим градом Пшемишлем. «Ну, тіпа контрабаси з папіросами. То ж тема!» Хлопці всілись на лавку в центрі міста і почали мляво спостерігати, як дітвора тішиться під оприскувачем холодної водяної пари. «Ти взагалі адекватний, Юзику? Генератор ідей, курде!» Лесик закурив і пригостив сигаретою приятеля. Випустив дим та виснажено промовив, розганяючи подихом сивий струмінь. «Львівський автовокзал спеціальний рейс замутив. Львів-Перемишль. Укрзалізниця – потяг Інтерсіті. Оті черги на піших переходах і автомобільні хвости. То ти думаєш, що то туристи? Чи народ за парувками, сосисками ганяє в Польщу?» Повернувся до Юзика. «Кому ти збувати свої 2 пачки будеш? Тому чуваку біля бідронки? До хрена бабла вигребеш?» «Та чого ти все так наламуєш? Ну, реально, можна замутити. Інші, сам бачиш, мутять». «Мутять», – погодився Лесик. «У них збут є і налагоджений канал, а в тебе?» «Ну, йоханий бабай!» Лесик збив щиглем вугільчик і жбурнув недопалок в урну. Підвівся і промовив. «Ладно, ходім, покажу». «Що?» Не отримавши відповіді, Юзик подався за приятелем. Агнєшка важко оперлась на одвірок, і він обурено заскрипів. Каламутний погляд жінки свідчив про те, що вона уже міцно поснідала і не переставала відтоді регулярно підтримувати бадьорість у дряхлому організмі. Лесик оцінив спроможність хазяйки до переговорів і вирішив, що вона в достатньо притомному стані. Роззирнувся по захалусному дворику і ківком спитав дозволу зайти. Приятелі всілись на лаву при стіні. Дерев'яна веранда тішила прохолодою. Тривала прогулянка до передмістя відбивалась вологим пульсуванням у запарених кросівках. Зім'ята пачка приме без фільтру випорхнула з рук Лесика і зашаруділа на криво збитому столику. Полька примружилась, роздивилась презентаційний експонат та здивовано округлила очі, наскільки це їй дозволяли епічні мішки під очима. «Шукам того приятеля, що цікавий таким файкам», – пояснив Лесик. «Файки то що?» – недоречно спитав Юзик, і обидві сторони переговорів зло зиркнули на балакуна. Той сконфужено скулився. «Давно не бились у нас. Що ще стало?» – проплямкала жінка і непевно захиталась в просторі. «Маш товар?» «Ніц такого ще не стало. Не мам. Тоді є Чеслав. Зараз набери на комурки». Коли господиня зникла у сусідній кімнаті, Юзик тихо уточнив. «Пішла в комору». Лесик повільно прикрив повіки та терпляче розтлумачив. «Комурка – це мобільний телефон. Пішла дзвонити». «А що то за стара?» У Лесика вирвалось іронічне каркання, і він, пригладивши русяві пасма, затрусився сміхом. Промовив. «Вона років на 10 старша за нас, просто трохи пошарпана. Нерви». «А що нерви? Чого?» Долоня Лесика стерла з обличчя веселощі, і він серйозно додав. «Тут прийомка.
скидають контрабандні сигарети та водяру. А далі куди? А далі я не цікавився. Агнєшка повисла в дверній проймі, загрожуючи зісковзнути по одвірку додолу. Зібралась із силами та видала повідомлення. «Чека на каяках!» «До відзення!» – попрощався Лесик, і приятелі вийшли. Хазяйка провела їх пустим поглядом і силою відштовхнулась від стіни в надії, що інерція донесе її до спального місця. Монументальний спокій Лесика почав потроху кришитись під настирливим ентузіазмом Юзика, і юнак вирішив стабілізувати нервову систему методом Агнєшки. Пакет із томатним соком спорожнів наполовину, і звільнений простір заповнила прохолодна горілка із фітолікувальною назвою «Зубровка». Приятелі розвалились в тіні дерев на березі Сяну. Річка весело переливалась з грайками сонячних зайчиків. Коктейль «Кривава Мері» розтікався приємним теплом по жилах. Повітря загусло, і здавалось невірогідним те, що кронам вдається гойдатись у такому в'язкому просторі. Над розмореними тушками зависла постать. «Не закривай панораму!» – обурився Лесик. Чеслав присів навпочіпки, привітався. «З поверненням у Інтернаціональний легіон!» «Угу!» Лесик простягнув парубку пакет із соком, познайомив своїх приятелів. «Юзик! Чеслав!» Новоприбулий хитро усміхнувся і відмовився від гостинця. «Я за кермом! Маю ще 2 сплави! Доки погода шепче, усі на річку пруть!» «Це усе твої каяки?» – поцікавився Юзик, всівшись назад і киваючи у сторону тонких довгих пластмасових човнів. «Мої! Хочеш, я вас до однієї групи приєднаю?» Лесик відмахнувся. Юзик спробував виявити світську тактовність та мовив до Чеслава. «В тебе класна українська!» І значуще покривив губи. На Юзика скосились. Кілька раз рохнули та розреготались. Вгамувавшись, Чеслав пояснив. «Та ти не надувайся, я етнічний українець, тут по Сяну цілі села є, а в Сяноку культурний центр, церква, фольклорні ансамблі». Лесик піднявся на лікті та покривив губи в саркастичній усмішці. «Чуєш, я в Сяноку до тої, що екскурсії в замку проводить, клеївся. Вона мене питає, а чому я не можу в неті чохол для телефона з вишивкою знайти?» Хруснув шиєю, сплюнув і продовжив. «От як мені пояснити кобіті, рід котрої тягнеться від часів короля Казимира, ніколи не покидав теренів Польщі, але зберіг мову та національну українську ідентичність?» «Що пояснити?» – не зрозумів Чеслав. «Те, що в Україні весь інтернет по-москальськи прописаний. Щоб знайти якусь лажу, потрібно на язике запит вбивати». «Ну то триндєць, згоден!» – почухав підборіддя Чеслав і змінив тему. «Менше геополітики. Що там за хіпіш?» Лесик викинув на траву все ту ж пачку прими. «Буш брав?» «Буду. Ти потрібний гатунок знаєш, але товар насипом, без паперу. Дотрохкались!» Юзик дещо розгублено поглянув на старих друзів, але вирішив не конфузитись в черговий раз та відклав свої питання на потім. Лесик сидів на лавці у скверику, поруч поліцейського постерунка, і ввічливо усміхався перехожим правоохоронцям. Випотрошував у целофановий пакет тютюн із плоских папірос прими. Підійшов Юзик і зацьковано роззирнувся. «Ти що, довбанувся?» «Юзику, пташко моя!» не відриваючись від роботи, мовив Лесик. «Де в чинному законодавстві України прописано, що я не можу нівечити тютюнові вироби на очах у львівської поліції?»
Все ще насторожено Юзик видобув з наплічника кілька блоків і боязко приєднався до роботи. Лесик почав інструктаж. «Возитись подвоє не варто. Сильно примелькаємось. Усе по схемі, як минулий раз. Береш квиток до Кракова або ще кудись. Головне, слідкуй, щоб автобус перетинав кордон на Шегині. Тоді він точно їхатиме через Перемишль». «Та я все помню». «Юзику, закрий січкарню і слухай. Автобуси дальнього слідування не трусять. Там пес обнюхає багаж і погнали, але...» Лесик помітив, що увагу Юзика повністю поглинуло дві пари довгих ніг, котрі звабливо стирчали із неймовірно коротких спідничок. «Чуєш ти?» Юзик стрепенувся і спитав. «А як занюхає?» «А чим прима пахне?» «Сухим собачим лайном». «О!» Палець Лесика значуще піднявся. «А ще ми то герметично запакуємо, запшикаємо, запхнемо у подвійне дно і закидаємо просяклим від поту шматтям. Ти якраз так і виглядаєш, мов неохайний забуханий гастарбайтер». Відкинувся назад та продовжив. «Собаки наркотики шукають. Тебе можуть запасти лише, якщо почнуть ретельний догляд або на рентген поведуть. В цьому випадку робиш вигляд, що торба не твоя, а ти взагалі без багажу. Тому сумку в багажник закидаєш якнайглибше, і не під час загального перекуру, а коли поряд нікого немає». Лесик розірвав поліетилен, роздер нову пачку і почав витрушувати тютюн із цигарок. Повів далі. «Цельніки для пристойності можуть трохи помаринувати пасажирів і забити на усе болт, а можуть вчепитися до водія. Якщо бачиш, що вони його беруть в оборот, тоді йдеш з повинною. Воділу підставляти не можна, чуєш?» Лесик штовхнув ліктем приятеля, і той відсторонено кивнув. Інструктаж продовжився. «Максимум, що тобі світитиме за це лайно, то неприємна розмова і мандат, штраф. Але краще не попадатись. Щоправда, шмон на дальніх рейсах здебільшого дуже поверхневий. А от перемишльський автобус трусять щоразу і дуже ретельно». Дві пари витончених ніг почали своє дефіле, і слова Лесика промайнули повз вуха приятеля. Врешті, вирвавшись із еротичних марень, Юзик запитав. «А нафіга Чеслав ось цей шмельц бере?» «Щоб не отримати дурної відповіді, не потрібно дурного запитувати. Я не питав». «Ну, а якщо запитати, що пописку дадуть?» Лесик поклав довгий косий погляд на колегу. Вирішив не лаятись і коротко кинув. «Можуть дати, я б тобі вгатив». «Та ну тебе!» Черговий рейс проходив вдало. Заможні туристи гидливо зиркали на простенько одягнутого Юзика. Пес пробігся повз відкриті багажники, обнюхав кілька валіз, наче обираючи котру опісяти, але вирішив, що жодна з них не варта такої шани, і задоволено подався із кінологом геть. Замріяний Юзик забув про близькість Перемишля і лише на виїзді із міста підняв лемент. Водій виявив стримане милосердя, не став розвертати автобус, а просто висадив недоумка прямо на узбіччя траси. Спекотний липневий день висушив Юзика у тарань. Асфальт злостиво смажив п'яти, і перший продуктовий магазин видався оазою в пустелі. Спрагла душа, мов губка, всмоктала 2 літра паскудного польського пива. Морозиво відновило рівень глюкози, і життя знову усміхнулось усіма барвами веселки. Чеслав похилив голову набік і притримав вказівним пальцем брову, котра намагалась вилізти на маківку. Вигляд Юзика лякав. «Юзю! А, Юзю! Ти зі Львова пішки прийшов?» «Не замахуй, че! То якась дупа, глибока спекотна дупа!» Відповісти було нічого.
І Числав зібрав весла та виклав їх сушитись уздовж паркану. Усміхнено промовив: «Тебе наче 300 дяблів пердолили по колеї». «Що?» – не зрозумів Юзик. Але Че не став тлумачити. Зайнявся прийомом товару. Попересипав із долоні в долоню грубо нарубаний тютюн і задоволено кивнув. Зашаруділи крупнономінальні злоті. Юзик натхненно перекладав кожну купюру. Числав повернувся до своїх побутових справ. Вигрібав сміття із каяків після чергового сплаву туристів. «Чуєш, Че, а що ти з тим сміттям робиш?» Числав відірвався від роботи, оглянув зім'яті банки з-під пива, розмоклі недопалки і підняв здивовані очі на співрозмовника. Юзик терпляче очікував відповіді. Че перевів погляд на контейнер і знову повернув його юнаку. «А я не за то, я за...» Че врешті зрозумів, що мова йде за тютюн. Наблизився до Юзика і тихо пояснив. «Траву бадяжу». «Тобто?» «Ну, беру драп і роблю його не таким міцним». Юзик покліпав, насупився та перепитав. «То як? Ти ж можеш брати звичні сигарети?» Че присів навпочіпки та втер руки об штани. Усміхнено розтлумачив. «Звичайний тютюн від ганджі сильно відрізняється, а ця лажа норм. Крім того, навіщо переплачувати?» «Йопт, ото в тебе навар. Береш найдешевше лайно, а пихаєш по ціні марихуани. Ото тема». Обличчя Юзика розкарячило невимовним захватом. Поплямкав губами і запитав. «А ганджу туте береш?» «Беру, де дають. Можу і в тебе брати, якщо ціна влаштує». «Я проб'ю ціну. Якщо що, то...» «Нема проблем. Влаштує ціна, решта обговоримо». Вишколи Лесика не пройшли надаремно. Юзик щільно та докладно упакував продукти нелегальної конопляної промисловості. Пакетики вмостив всередині герметичних кульків із тютюном, а самі кульки розпихав по сумці із суворим дотриманням інструкцій. Перечуття грандіозної авантюри п'янило, і хмільні думки розтікались по неглибоким звивинам Юзикового мозку. «Ото Лесик офігіє, коли я касюру привезу. Гадом буду, він в осадок висипеться». Інколи помисли заходили у інше русло. «А мо не казати? За табак подірбаним, а за ганджу то все моє бабло». Потім відкривались шлюзи совісті, і Юзик знову уявляв, як Лесик з повагою тисне йому долоню. Так, повний суперечливих почуттів, але переконаний в успіху майбутньої операції, юний комбінатор випорхнув у прохолодь світанку. Ранковий автовокзал здивував концентрацією люду. Юзик зирнув на годинник. 6:05. Такого ажіотажу він іще не зустрічав у цю ранню пору. На платформах юрбились пасажири і, слідуючи древньому ритуалу, обкурювали свої автобуси тютюновим димом. Згідно із уже забутим повір'ям, дана процедура вберігала мандрівників від демонів митного та прикордонного контролю. Юзик покривився. Шансів непомітно впакувати свою торбу в багажник не було. А це важливий аспект подорожі. Роззирнувся. Окремим самотнім ізгоєм сумував помаранчевий Ікарус. Модні неоплани не те, щоб сторонились свого побратима, просто автобус Львів-Перемишль полюбляв усамітнення. Проте це не заважало водіям тримати тісну профспілкову дружбу. Відкритий багажник манив. Пустий салон приємно тішив. Юзик вирішив прибити усіх зайців одним скупим каменем. Зекономити на проїзді, залишити сумку інкогніто та вберегти себе від нової прогулянки трасою, в разі якщо він знову прогавить зупинку. В Мостиськах традиційно натрамбували підстаркуваті кур'єри місцевої логістичної корпорації
і їхати стало веселіше. Ранок усміхався. Греко-католицька громада радісно гомоніла про те, як за їхньої молодості трава була зеленіша, сонце яскравіше, а у Стефка із Наконечного ще пісюн стояв. Юзик навіть не поскупився в магазині Duty Free придбати собі пляшечку Ванна Талін. Свято мандрівки зіпсувала очікувано-неочікувана неприємність. Пасажирів автобусу традиційно витрусили на митний догляд через рентген. Юзик оторопів від власної недолугості. Серце та легені важко осіли на печінку та шлунок. Ті своєю чергою притиснули підшлункову і селезінку. Як результат, кишківник почав наполегливі спроби позбутись газів та сніданку, але вкрай щільно стиснутий анус не давав такої змоги. Закинувши наплічник на плече, Юзик випорхнув назовні. Байдуже минув відкриті напівпорожні багажники та шмигнув у доглядову кімнату. Втупився у автомат із шоколадними батончиками і краєм ока спостерігав за епічним з'ясуванням, кому саме належить залишена сумка. В кімнату кілька раз входили цельники і жорсткими погрозами намагались виявити власника. Кожна така поява вимішувала внутрішні органи Юзика. Його вирячені очі та зеленкуватий колір шкіри мав би викликати підозри, але поляки сприймали таку реакцію як цілком природню для придуркуватого студента, що випадково сів у автобус до пропалених та цинічних контрабандистів і встряв у неприємність. Вакханалія припинилась. Стражі гранічні викрали водія і почалось багатогодинне нестерпне очікування. Ніхто не гомонів, лише бабусі розділялись на пари та змовницьки перешіптувались, стріляючи по людям підозрілими поглядами. Решта гнітюче нудилась у тіні навісу. Врешті повелитель помаранчевого дракона з'явився. Злостиво оглянув усіх пасажирів, пропалив флюїдами ненависті і на уламок секунди затримав погляд на Юзикові. Парубок відчув, як до ліверної мішанини всередині додався ще мозок і нирки. Люд наповнив автобус. Рушили. Навідувати Чеслава не було змісту, бо ретельно упаковані гостинці дістались митній службі. Також існувала загроза стати жертвою розправи у Перемишлі. Водій виглядав, наче щойно знятий з розп'яття після багатогодинних тортур, і постійно нервово зиркав у дзеркало салонного огляду. Тому Юзик вислизнув із автобуса в медиці і одразу рушив до пішого переходу, щоб негайно повернутись під захист неньки України. Лесик скинув сумку на лавку. Дочекався, доки пасажири влізуть у автобус Чернівці-Вроцлав, і повільно підступив до водія. Простягнув квиток. Відчув на собі важкий погляд та зирнув у вічі керманичу. Відбувся короткий невербальний обмін інформацією, і Лесик одразу збагнув істинні причини гострого респіраторного захворювання Юзика, через яке він пропустив свою останню ходку до Че. В периферійний зір втиснули ще кілька кремезних постатей. Мовчки, не опираючись конвою, Лесик послідував у затишний куток центрального автовокзалу. «Ой, йопт! Хто тебе так розмалював, красун? Шо, дискотеку дискотечив?» Замість відповіді Лесик вгатив Юзику під дих. Доки приятель відхекувався, пройшовся кімнатою і витрусив міст кількох шухляд. Не знайшов потрібного і, повернувшись, смачно ляснув приятеля по загривку. «Де паспорт?» Юзик скулився і боязко кивнув на поличку. Лесик розгорнув документ, знайшов штемпелі останньої поїздки. Дата збігалась одразу із двома суперечливими фактами – хворобою Юзика та переконливим свідченням водія перемишльського автобуса. Витягнув губи у трубочку і з розумінням покивав.
ніжно обмацав свої синці на обличчі, покривився на біль у ребрах та облизав розплющену губу. Розвернувся до Юзика, лупнув паспортом по носу. «Лесику, та я хотів касу, касу!» Недолугі виправдання обірвав удар коліном в пузо. Юзик осів і навздогін отримав подачу по маківці. Повалився на підлогу та, намагаючись влізти під диван, продовжив мурмотіти пояснення. Кілька копняків допомогли зручно вмоститись у вузькій шпарі та нарешті змусили замовкнути. Шморгаючи носом у своєму сховку, Юзик оглядав загрозливі кросівки приятеля. Вони презирливо повернулись до спостерігача п'ятами. Диван скрипнув і днище вчавило Юзика у підлогу. Лесик сидів та поплескував паспортом по долоні. «Чуєш ти? Новатор сраний! Комбінатор схем!» П'ята з розмаху перевірила наявність співрозмовника. Болісний зойк означив його присутність і готовність до конструктивного діалогу. Лесик продовжив. «Я стільки років туди-сюди різну контру тягаю, а ти, бик сихівський, за один раз все обісрав!» Здолу долинуло схлипування. Лесик погойдався на дивані, втрамбовуючи колегу у паркет. «Ай-яй-яй! Ай! Ай! Ти хоч розумієш, як ти підставив воділу? І то не гавняний мандат, штраф за контрабанду тютюну. Це кримінал, стаття, тюрма!» Кілька жорстких пострибувань знову витиснули із-під дивана плаксивий стогін. «Там каса, щоб відмазатись, аж шуба завертається. Керовця, тобто водій, ледве відбрехався і попав на чемодан бабла». Лесик припинив екзекуцію, встав і наказав. «Вилазь! Розпаковуй свої заначки. Підем контрибуцію виплачувати. Я через тебе, довбограя, не буду собі кар'єру ламати. І так за тебе, удота, вигріб». Зазирнув під диван і знайшов поглядом два заплакані світлячки очей. Вхопив вказівним та середнім пальцем за ніс та викрутив його в бік підлоги. «Ва! О! Ой!» Лесик вперся лівицею у бильце і витяг опального компаньйона назовні. Подались на автовокзал залагоджувати прикре непорозуміння. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.